Я думав, що я відважний, допоки не дізнався про українців. Уже у березні 2022 року ця фраза стала найбільш поширеною у західному світі. Але це було тільки у березні. А от в лютому Україні давали 72 години. Причому не тільки в Москві, але й у Берліні, Парижі, Брюсселі, Вашингтоні. Трошки інші голоси лунали в Лондоні та в інших найближчих наших сусідів. Але вони тонули в загальному настрої, що Україні кінець. Тому уявити на початку повномасштабного вторгнення, що та ж Польща вже за 2 роки займе геть незрозумілу позицію, було важко. Так само тоді, у лютому 22-го, важко було б уявити, що Німеччина, яка максимально хотіла дистанціюватися від допомоги Україні, вже за 2 роки вийде на 2-е місце з цієї ж таки допомоги. Приклад героїзму українців не має аналогів у сучасній історії світу. І саме це змінює цей світ. Україна так довго була інструментом чужої геополітики, що коли ми встали на весь зріст і дали відсіч російській агресії, це стало максимальною несподіванкою як для друзів, так і для ворогів. І 2 роки минає з моменту, коли Росія остаточно оскаженіла і вторглася в Україну всією своєю безумною міццю. І 10 років минуло, відколи розпочалася чергова російсько-українська війна. І в ній Україна не має програти. Не цього разу, не у цьому житті. Досить. Ця війна змінила ставлення до нас, ба більше, вона змінила цивілізований світ. Когось на краще, а когось... Це траєкторія. Саме тут ми досліджуємо, як події розвивалися в динаміці. Полетіли! Два роки триває найкривавіша з часів Другої світової війни у центрі Європи, коли 24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну, Путін сподівався взяти Київ за 3 дні. Пригадуєте, як після деокупації Бучі в орендованому гаражі знайшли парадну російську форму? Власне, у те, що Київ вистоїть, не вірили і багато західних експертів та політиків. Аж занадто багато. Але Київ не впав. Ми згуртувалися у боротьбі з ворогом. Звісно, без західної допомоги, як військової, так і фінансової, ми б не втрималися. Власне, на це і розраховував Путін. Ще за місяць до вторгнення Литва, Естонія і Латвія висловили готовність передати нам зброю. Йшлося про ракетні комплекси «Джавелін», зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» та гаубиці калібру 122 мм. Державний департамент США дозволив країнам Балтії відправити в Україну зброю американського виробництва. А от дозвіл передати гаубиці мала надати країна-виробник – Німеччина. Вона ж тоді мала протилежну від США, Великої Британії та країн Балтії позиції щодо допомоги Україні у захисті від Росії. І на момент російського вторгнення ЗСУ вже мали летальну зброю, отриману як допомогу від західних партнерів. Серед неї були як радянські зразки, так і сучасні західні, які використовують країни НАТО. У межах військової допомоги від США Збройні сили України отримали кілька десятків пускових установок протитанкового ракетного комплексу «Джавелін» та сотні керованих ракет до нього різних версій. За даними джерел, йдеться майже про 80 пускових установок та 540 ракет. Лише 25 січня 2022 року Україна отримала від США 276 ракет до «Джавелін». Пригадуєте, як перед російським вторгненням в Україні один за одним сідали борти із західною зброєю? З 22 січня літаки із озброєнням приземлялися в Україні, мов, рейсові, чи не що кожні 2 дні. За даними ЗМІ, загалом з 14 по 21 рік Україна отримала від США військової допомоги приблизно на 2 мільярди доларів. А на початок 2022 року Росія стягла до кордонів України приблизно 150 тисяч військових. Це підтверджували супутникові знімки, і хоча у Кремлі божилися, що не збираються нападати на Україну, західні розвідки говорили про підготовку до вторгнення. А низка країн Заходу висловили готовність надати Україні летальну зброю, бо доти нам переважно слали нелетальну.
Лондон став першим, хто надав Україні летальне озброєння. У січні 22-го, за даними британської сторони, до Києва прибули близько 2000 протитанкових ракетних комплексів «НЛАУ». І з ними 30 інструкторів, у котрі вони почали вчити наших бійців поводитися саме з цією зброєю. Польський уряд узгодив передавання Україні своїх перунів. Як тоді зазначив міністр оборони країни Маріуш Блащак, це найновіше їхнє озброєння. Цей переносний зенітно-ракетний комплекс здатен вражати повітряні цілі різних розмірів – від літаків до безпілотників. Також Варшава передала кілька десятків тисяч артилерійських снарядів, міномети і гранатомети. На тлі зосередження російських військ біля українського кордону про готовність надати Києву озброєння заявив уряд Чехії. Міністерка оборони країни зауважила, що постачання зброї або боєприпасів в Україну мають бути погоджені з іншими державами, зокрема Вишеградською четвіркою, а також Німеччиною, Австрією та країнами Балтії. Проти надання Україні оборонного озброєння виступила Німеччина. Офіційний Берлін пояснював це історичним минулим, мовляв, не хоче втручатися у воєнні конфлікти. А надання зброї може призвести до ескалації між Києвом та Москвою. І 17 січня 22-го року міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок під час візиту до Києва заявила, що Берлін своєї позиції не змінив і підтримуватиме Україну шляхом дипломатії, а не зброї. У результаті Німеччина погодилася надати Україні тільки один польовий шпиталь. Але, як з'ясувалося згодом, німці надали лише гроші, а зводила його Естонія. Зрештою, 26 січня Німеччина заявила, що передасть Україні 5 тисяч шоломів. 5 тисяч шоломів. А от від початку повномасштабного вторгнення, тобто від 24 лютого 2022 року, Україна загалом отримала міжнародної допомоги на суму майже 170 мільярдів євро. Про це повідомили у вітчизняному Мінреінтеграції. Із цієї суми 40% – це суто військова підтримка, а половина – фінансова допомога. Решта – 10% – гуманітарна складова. Донорами України стали 42 країни, а також європейські інституції, Міжнародний валютний фонд і Світовий банк. Найбільшим донором України, за даними Ukraine Support Tracker, є Сполучені Штати Америки. Торік від Вашингтона ми отримали 76 мільярдів доларів, що у євро – 71 мільярд. Із них 43 мільярди – це військова допомога. Країни Євросоюзу виділили майже 62 мільярди євро. І ще 23 мільярди Україна отримала від Великої Британії, Канади, Австралії, Нової Зеландії, Китаю, Японії, Норвегії, Південної Кореї, Швейцарії, Тайваню, Туреччини. Решту, близько 13 мільярдів євро, нам надали міжнародні фінансові організації. Допомогу лише 0,33 від ВВП країни. Лідерами ж за часткою з допомоги від ВВП є балтійські країни, маленькі держави з великим серцем, як їх називають, ми їх так називаємо. Так от, вони витрачають на оборону України понад 1% власного ВВП. Серед лідерів також є Польща. Її внесок у захист України 0,68% власного ВВП. У грошах це понад 5,5 мільярдів євро. А тепер до найцікавішого. Німеччина, яка перед початком російського вторгнення виступала категорично проти військової підтримки України, зараз посідає за нею друге місце. Німці витратили на допомогу нам понад 18,5 мільярдів євро, що становить 0,27% ВВП країни. Власне, міряти, хто нам скільки дає, якщо так дивлячись на ВВП власних країн, це, напевно, правильно з точки зору логіки, вони ж не можуть нам віддати все. Але ж, знову ж таки, повертаючись до балтійських країн, Естонія нам віддала всі свої гаубиці, всю свою артилерію. Тобто є країни, які чітко розуміють, що якщо Україна не зупинить ворога тут, потім цей ворог буде на їхніх кордонах. Знаєш, це ж йшлося багато про те, що
в НАТО кожна країна, яка є членом, має мінімум 2% від ВВП витрачати на оборонку. Так я тобі більше скажу. Я вважаю, що кожна країна Європи найперша, потім, можливо, і Сполучені Штати, це взагалі окрема тема, у нас з ними свої стосунки, має віддавати відсоток від ВВП на боротьбу з Росією зараз. Нам чи самі мають боротися з Росією? Ні, нам. На озброєння, на фінансову підтримку. Тому що ми зараз платимо своїми життями. А вони сидять і дивляться. Там десь налагоджують вони виробництво зброї, боєприпасів, десь не налагоджують, десь щось обіцяють, десь щось не можуть виконати. Просто... Ну що ж, ну ми не змогли виконати, ну що? Ну що? Тоді, ну ви вмираєте, а ми не змогли треба, виконати. Треба, щоб європейці зрозуміли, що російська загроза є не тільки для нас. І це є ключовим, тому що і досі в Європі не всі розуміють, що Путін – це зло, що Росія на них теж нападе і їх, власне кажучи, підкорить. Андрій, досі в Європі не всі зрозуміли, навіщо витрачати гроші на оборонку. І на це потрібно оборону, на власну оборонку. І західним політикам треба приймати, як пишуть їхні ЗМІ, непопулярні рішення для того, щоб відкривати нові заводи. Я взагалі мовчу про переведення на воєнні рейки економіки чи чогось такого. Але просто Європа навіть для відкриття якихось заводів. Після Другої світової війни взагалі воювати не хотіла, особливо Німеччина. От ми зараз знову ж таки заакцентували на тому, що на початку повномасштабного вторгнення Німеччина нам давала 5000 шоломів. За них, звісно, ми дякуємо за ці шоломи, але нам хотілося б, щоб танки «Леопарди» вони б дали вже тоді. Але... Не хочуть вони воювати. Так може, хай оця от парадна форма, що російська знадобиться, може вислати комусь там, хто ні, ще живий не у може, залишився. Ми її спалили ще тоді, в березні 22-го. Ну, у них є. А, ну так, вони можуть надіслати, так? Ну, просто, до речі, це не жарт. Пам'ятаєш, це соцопитування, яке робили в Берліні в минулому році, коли їх запитали, що б ви робили, якби на вас напав Путін? Ну, багато хто не збирається воювати. Просто не збирається. Ми не будемо. Ми зразу здамося. Ну, що ж, якось мир треба зберігати, якось все одно доведеться працювати. Ну, не буде же Росія нас знищувати. Ідіоти, буде. Знаєш, якщо Буча, якщо Бородянка, якщо Маріуполь, ну Маріуполь ми ще не знаємо усіх масштабів, але принаймні ми можемо бачити зовні. Якщо ці історії нікого нічого не навчили, то я не знаю, що має навчити. Ну, чи так. Ми недостатньо голосно говоримо, чи ми недостатньо багато робимо для того, щоб показати свою оптику. Я не розумію, в чому проблема, в тому, що люди у Європі продовжують жити своїм життям. Окей, добре, їх захищають. Але вони мають робити достатньо для того, щоб ми могли їх захистити. Коли нашим військовим не вистачає боєприпасів, то про що ми говоримо? Може, якраз навпаки, ми дуже добре робимо свою роботу. І саме так зазвичай відбувається. Саме тому російські ракети поки що не падають на території Німеччини, принаймні. А те, що впало на території Польщі, Польща довгий час намагалася взагалі на це не звертати увагу. Про Румунію з дронами російськими я поки що взагалі не буду казати. Давай продовжувати досліджувати все ж таки оцю еволюцію наших партнерів. Як ми вже сказали, деякі партнери на початку повномасштабного вторгнення займали одну позицію, але за 2 роки позиція змінилася кардинально. За це, до речі, дуже дякуємо. Щодо Німеччини, я тобі ще одну репліку скажу. Щодо Німеччини, так, їхня позиція кардинально змінилася. Вони зараз другі за допомогою до України. Але, розумієш, Шольц виступає проти того, аби призначити новим генсеком НАТО людину, яка буде категорично проти Росії. Хай нам дадуть Тауруси. От давай нам дадуть Тауруса, а далі вони там розбираються. Ти розумієш, що це речі глобальні? Ну, глобальні генсек речі. НАТО. Але нам зараз надто критично для Росії. Розумієш? До Росії. Давай будемо ще додавати інформацію. 26 квітня 22-го року на американській авіабазі Рамштайн у Німеччині відбулася перша зустріч військової коаліції з підтримки України. Тоді союзники говорили про постачання артилерії 155-го калібру і посилення берегової оборони. Друга зустріч відбулася за місяць. Тоді зупинилися на протикорабельних ракетах «Гарпун» та ударних гелікоптерах. Сума військової допомоги за результатами липневого 4-го засідання становила $1 мільярд. Одне з основних оголошень, яке зробив тоді очільник Пентагону, стосувалося надання ще 4 реактивних артилерійських систем «Хаймерс». Перші Україна отримала ще у червні. Результатом 10-го засідання у березні 2023-го стало створення танкової коаліції.
Німеччина оголосила про надання своїх «Леопард-2», а США – що надішлють Україні 31 танк М1 «Абрамс». А 12-ту зустріч торік у травні назвали авіаційним «Рамштайном». Учасники оголосили про навчання українських пілотів на винищувачах F-16. На сьогодні вже відбулося 19 засідань групи підтримки України. У ній понад півсотні країн-союзниць. А вже ж ми вдячні усім нашим партнерам. Але вже торік допомога від союзників почала скорочуватись. За даними Кільського інституту світової економіки, вона впала до історичного мінімуму. У період із серпня до жовтня 2023 року загальну вартість нових пакетів оцінюють лише у 2,11 мільярдів євро. Цього року ситуація з підтримкою України ще більш ускладнилася. Євросоюз лише після серії дебатів 1 лютого зміг погодити виділення пакету допомоги Києву на 50 мільярдів євро. Програма розрахована на 4 роки. Наша влада очікує отримати цього року від ЄС приблизно 18 мільярдів євро. На тлі блокування виділення американської допомоги подальша затримка з виділенням грошей ЄС могла призвести до серйозних проблем в Україні – відсутності зарплат, пенсій та інших виплат. І ще важче відбувається ухвалення підтримки України в США. Всередині лютого Сенат підтримав законопроєкт про виділення 95 мільярдів доларів допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню без міграційної реформи. Протягом кількох місяців республіканці вимагали, щоб будь-який пакет, у якому є міжнародна допомога, також враховував проблему мігрантів, що прибуває до Сполучених Штатів. І от підтриманий Сенатом законопроєкт передбачає 61 мільярд доларів для України. Наступним етапом має стати голосування за цей законопроєкт у Палаті представників Конгресу США. Але на позитивний результат можна сподіватися тільки, якщо його підтримують республіканці разом зі спікером Палати Майком Джонсоном. А Майк Джонсон вже критично висловився про цей законопроєкт. Він заявив, що сенаторам варто повернутися до проєкту закону про безпеку кордонів США. Розгляд у Палаті представників відбувається не раніше кінця зими, адже нині сенатори на канікулах. Саме голосування хочуть провести за особливою процедурою – винести законопроєкт на голосування через петицію і без схвалення спікера Палати представників. Це така ситуація, яка, знаєш, вже просто епопея. Дають, не дають, проголосували, не проголосували. А скільки це вже місяців триває? Верхня, кілька місяців. Це триває фактично з грудня минулого року. Тобто це вже загострення було в грудні. Вже в грудні у нас був брак снарядів. Вже в грудні у нас був брак грошей. Скільки вони голосують, я маю на увазі? Вже третій місяць чи який місяць? Вони голосують, так, вже третій місяць. Вони вже третій місяць голосують. І це у нас тижня в тиждень. Так. Проголосували, не проголосували. Об'єднали з пакетом проти кордонів. Проти, я маю на увазі біженців, це типу укріплення кордону. Потім не об'єднали з цим пакетом, об'єднали з допомогою Ізраїлю, не об'єднали з допомогою Ізраїлю, то вже 10 країн могло взагалі, я не знаю, зникнути з лиця землі, поки вони ту допомогу Втім, цей час нам доводиться воювати тим, що в нас є. На складах, в резервах, діставати, знаєте, ото, як називається, недоторканний запас, який був накопичений на такі критичні випадки, і якраз вони зараз і є. І не дарма ж вже лунають голоси навіть наших офіційних представників, я маю на увазі представників військово-політичного керівництва, що в березні нам не буде чим стріляти. А березень, за скільки там днів? І те, що вже впряму, наприклад, Джо Байден звинувачує республіканців в тому, що вони зараз роблять злочин по відношенню до України. Тим, що не підписують, тим, що не голосують цей законопроект. Березень менше, як за тиждень. Ось. І от так. Тобто за тиждень нам не буде чим воювати. І, напевно, саме на це розраховує Путін. Якщо подивитися зараз на фронт, з п'яти напрямків вони намагаються тиснути. Вони взяли під контроль все, що залишилося після Авдіївки, тому що, по великому рахунку, там міста немає. І... А ти пам'ятаєш, ще коли був у нас головнокомандувачем Валерій Залужний, вже тоді говорили, нібито наша влада, що от зараз вони побачать, що у нас нема чим воювати, і тоді вони дадуть, і тоді дадуть більше, ніж треба. Ти бачиш? Вони побачили і пішли на канікули. Так, клас. Так, і це проблема. Але
Що ж сталося зі Сполученими Штатами? Як так сталося взагалі, що країна, яка є лідером демократичного світу, раптом стала сама заручником політичних дрязг? Ну, одна справа, коли від ваших рішень залежить ваше життя. Ну, давай так. Через скільки років у них переобирають президента? Через 4. Кожні 4 роки так. Це відбувається. Ні, не кожні 4 роки. Те, що відбувається зараз, насправді от сучасна, ну, принаймні з 2000-х років, політична історія Сполучених Штатів – це така дуже важка тема, тому що у них постійно якісь конфлікти, у них постійно якісь непорозуміння, вони самі ставлять під сумнів свою систему виборів, що там не так голосуємо, що не так рахуємо, і так далі, тим більше. Але зараз вони стали заручниками, зараз ми стали заручниками, але не тільки ми, ще й Євросоюз, і ще і НАТО, тому що тепер лунають заклики, а давайте ми із НАТО теж вийдемо, ну, принаймні, кандидат в президенти майбутній, так каже їхній. Наші глядачі, мабуть, зараз скажуть, що мене покусала якась зрадофільська собака, але чесно тобі скажу, вони ставлять під сумнів не просто якісь свої там систему виборів чи щось таке, вони ставлять під сумнів зараз демократію загалом, як систему. Так. Розумієш? Гаразд, про це трохи далі, а поки рухаємося. Другий рік поспіль. Війна в Україні – центральна тема обговорень на Мюнхенській безпековій конференції. У лютому 2022 року, за тиждень до повномасштабного вторгнення, Володимир Зеленський з тодішнім прем'єром Великої Британії Борисом Джонсоном ще говорив про можливе дипломатичне врегулювання конфлікту між Києвом і Москвою. Це відбувалося на тлі повідомлень про те, що РФ стягнула до кордонів з Україною Орду. І вже цього року, у перший день Мюнхенської конференції, Німеччина підписала з Україною безпекову угоду на 10 років. У ній зафіксовано, що 24-го Берлін надасть Києву військову допомогу на загальну суму понад 7 мільярдів євро, що значно посилить ЗСУ. Німеччина підтримуватиме Україну впродовж всього строку дії документу. І робитиме це стільки, скільки буде потрібно для того, щоб допомогти нашій державі захистити себе та відновити територіальну цілісність. Ми говоримо про найбільшу загрозу безпеці на нашому континенті, про війну тут, у Європі, хоча й із глобальними наслідками. Тільки якщо ми всі забезпечимо необхідні фінанси в довгостроковій перспективі та в дусі солідарності, наша оборонна промисловість зможе надійно нарощувати виробництво і тим сприятиме нашій безпеці. Підтримка України всіма нами зіграла свою роль, і зараз це має бути для нас стимулом не заспокоюватись, а рішуче йти далі цим шляхом. Безпекову угоду Україна підписала із Францією. Цього року Париж виділить до 3 мільярдів євро військової допомоги і продовжуватиме надавати підтримку Україні упродовж 10 років дії документа. В межах контактної групи з питань оборони України французька сторона відіграватиме провідну роль у коаліціях з артилерії та протиповітряної оборони, а також братиме участь у коаліціях щодо повітряних сил і морської безпеки. Франція також сприятиме розвитку оборонно-промислової бази України. Для цього, зокрема, залучатиме французькі інвестиції, буде розміщувати виробництво на українській території і братиме участь у спільному виробництві пріоритетних видів озброєння та боєприпасів. 12 січня першу безпекову угоду Україна підписала з Великою Британією. Зобов'язання Лондона за неї діятимуть, доки Україна не вступить до НАТО. А сьогодні додалася аналогічна угода із Данією. Її прем'єрка Метте Фредеріксон приїхала до Львова, де зустрілася із президентом Володимиром Зеленським. У 22-му році летальна зброя від західних партнерів надходила до України, але тоді не йшлося ні про важку бронетехніку, ні про реактивні системи залпового вогню, ні про засоби протиповітряної оборони. Цього року президент Зеленський у промові у Мюнхені говорив про системи ППО, надані партнерами, і про те, що їх Україна потребує більше. Йшлося і про далекобійні ракети, які за 2 роки також отримала Україна. Але глава держави наголошував, що їх замало. Якщо ж ще рік тому на Заході говорили про можливість домовитися із Росією, то цього року в Мюнхені такі пропозиції навіть не озвучували. Під час конференції обговорювали, що ж робити Європі, якщо та втратить безпекову парасольку США з можливим приходом до влади Дональда Трампа. Європейці вже шукають рішення, як убезпечити себе і допомогти Україні.
Нам не потрібно боятися поразки Путіна. Путін є загрозою для всіх вільних держав. І так, для тих, хто ще не чув, Путін – це монстр, який вторгнувся до України та вбив тисячі і тисячі людей, викрав і депортував принаймні десятки тисяч українських дітей. Але це ще не все. Путін мордував чеченців та сирійців, вторгся до Грузії, наказав страчувати його опонентів як поза стінами Кремля, так в серці Лондона та Берліна. Отже, будь ласка, не потрібно боятися поразки Путіна та знищення його режиму. Натомість нам потрібно працювати разом, щоби знищити те, що він означає. Це його доля – програти. Отже, безпекова Мюнхенська конференція, яка зараз відбувається, на якій багато чого було, скажімо так, цікаво і багато різних було заяв, і певні заяви вони можуть змінити у майбутньому навіть розклад сил, але про це ми точно поговоримо детальніше, тому що, наприклад, там виступала вдова Навального. Так, це теж тема, але вже не для нас. Втім... Не треба було обов'язково згадати Навального, розумієш? В контексті цього тижня ми кожного разу все рівно згадуємо про Навального. Ну, от скажи, що змінило? От я просто питаюся у експертів. Я досі не маю якоїсь конкретної відповіді на це питання. Що змінила смерть Навального? Вона може змінити ситуацію в самій Росії. Може бути цим спусковим гачком, який нам потрібен. Можливо, і не станеться, але спостерігаємо. Принаймні, ми для цього можемо закупити багато попкорну, щоб подивитися, як дружина Навального, колишня вже, тому що вона вже вдова, буде мститися за його смерть. Але це ж, я ж кажу, це точно не тема нашої розмови. Людей забирають на війну, знищують цілі етноси. Не вистачає лікарів, не вистачає людей в різних галузях, розумієш, економіки Росії. Рівень життя скорочується, немає газифікації у більшості сіл. Але Навальний все змінить. Навальний ні, а от його смерть може все змінити. Все поміняється. А справа в тому, що Україна, і це визнають всі, і наші військові, і експерти, і, власне кажучи, військово-політичне керівництво починає вже це визнавати, що Росія і досі залишається потужною країною з потужною військовою економікою. Тому що вони все кинули на економіку. Тому що вони все кинули на економіку. Так, і вони вирішили, от хай так воно і буде, тому що у нас не залишається варіантів. Або ми Україну просто-напросто повністю здираємо з лиця Європи, або не буде нас. От такий у них вибір. І у нас так само такий має бути вибір, що або ми залишаємося, або, власне кажучи, залишається Росія без нас. То до чого я це все вибір? Веду? Тому що, якщо в Україні на сьогоднішній день є брак снарядів, то треба шукати і інші якісь там важелі, якісь інструменти, які, наприклад, можуть всередині Росії щось там зробити, якийсь вибух. Тому Навальний, не Навальний, Надєждін, не Надєждін. Справді тому, що так чи інакше, такі це теж можуть вода, як то кажуть, камінь точить. Але, ще раз кажу, це не головне, тому що головне вирішується на полі бою. І от тут є важливий момент, чому ми говоримо про те, що за 2 роки наші союзники, дехто із наших друзів, чомусь стали як та ж сама Польща. Давай розкажемо про те, що Польща на сьогоднішній день влаштовує нам, просто відкрила другий фронт. А всі знають про це. Вона відкрила другий фронт на кордоні з Україною. Вона блокує зерно, вона блокує навіть військові товари, вона блокує військові вантажі. І це призводить до того, що вже, ну я не знаю, Путін вже може відкритковувати шампанське, тому що от здавалося, Польща ж не може бути союзником Росії. А тут вона виявилася, що вони настільки не хочуть бачити наших товарів в своїй країні, що вирішили, хай тоді, як там у них було на плакатах написано. Я тобі хочу сказати, ти мені не даєш можливості, так, але так, я давай. Все-таки тобі скажу. Що нічого, що вони виходили з плакатами, Путін прийди, так, наведи порядок кажу. В Україні, в Брюсселі. Так. Не знали, щоб це по-їхньому не значило. По-перше, це не всі поляки, по-друге, сподіваємося, що поляки тих товаришів, які це писали, затримують, і ми потім почуємо про гучні справи з розслідування російського впливу на польських фермерів. Розумієш, символічний крок. Так. Це просто крайній вияв неповаги до українців, не просто до українців. Раз, у нас є якісь свої історичні суперечки, які ми вирішуємо десятиліттями. Але до країни, яка захищає зараз їх, і не тільки їх, яка воює своєю кров'ю, виборює безпеку всієї Європи, вони розсипають наше зерно на асфальт.
треба сьогодні цю ситуацію якимось чином розрулити. Скажу таку фразу. Президент закликав зустрітися з польським урядом на кордоні. Уряд сказав, ну давайте на кордоні, тому що це небезпечно. Можемо десь там поруч з кордоном, але сподіваємося, що найближчим часом ця ситуація буде вирішена. Зараз долучаємо до нашої розмови Володимира Фесенка, це політолог. І пане Володимире, ми вітаємо вас дуже. Вітаємо. Вітаю вас. Тема, яку ми сьогодні вивчаємо, як за 2 роки повномасштабного вторгнення змінилися наші партнери. Хто став краще, хто раптом для себе щось зрозумів такого, чого не розумів 2 роки тому і тому подібне. Як ви вважаєте, є певна еволюція наших союзників чи ні? Ну, еволюція завжди є, нічого не залишається незмінним, але я трошки чув вашу дискусію, я категорично заперечую, підкреслюю, категорично заперечую звинувачення на адресу уряду Польщі. Там є проблема, але не така, як була, ну, скажімо так, в ваших оцінках, тому що давайте не узагальнювати і не спрощувати. Протест, який відбувається зараз, та протестна акція, яка відбувається в агресивній і неприйнятній формі на україно-польському кордоні, це не позиція польського уряду. Оце точно можна сказати, і про це знають всі експерти, всі серйозні фахівці. Минулого року, коли був інший уряд, тоді трошки, певною мірою, і то не повністю, можна було казати про протиріччя, про певні, скажімо так, кон'юнктурні політичні моменти, загравання з протестувальниками, які були минулого року. Да, от такі підозри були, і була навіть полеміка. Були певні дискусії в жорсткій і іноді теж агресивній формі між нами і колишнім польським урядом. Зараз нинішній польський уряд, у всякому разі прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, більша частина уряду щирі і послідовні прихильники підтримки України. Але що треба мати на увазі і в чому проблема? Ну, по-перше, це протест фермерів. Зараз фермерські протести, протести аграрних виробників йдуть відразу в деяких країнах Європи, не тільки в Польщі. Вони в Німеччині, Франції. В чому різниця? Там протестувальники можуть висипати, вибачте, багно в столиці своєї країни, навіть в таких найбільш привабливих туристичних місцях, або блокувати, от як у Франції, під'їзди до Парижу, до столиці. Тут блокують кордон. Хоча зараз вже погрожують блокувати і західний кордон, кордон з Німеччиною. І отут одночасно дві причини працюють. З одного боку, непрямо опосередковано конфлікт економічних інтересів. Польські фермери ще з минулого року бачать в українських аграрних виробниках конкурентів і фактично таким неприйнятним агресивним чином борються з конкурентами, з українськими виробниками зернової продукції. Хоча ще минулого року проблема була вирішена і була домовленість про те, що Україна не постачає зерно в Польщу. Те, що вони висипали, це зерно, яке прямувало або в Німеччину, або в Литву. І тут теж непрямо посередкована конкуренція економічних інтересів, тому що ми конкуренти і там, в інших європейських країнах. І польські фермери не задоволені тим, що ми отримали практично ті самі права і можливості, як і виробники інших країн Європейського Союзу. Нам це дали трохи авансом, враховуючи саме факт війни. Але це викликало от такий конфлікт економічних інтересів і такий спротив в неприйнятній формі. В чому проблема з польським урядом? Не тому, що вони налаштовані антиукраїнські чи роблять недружні кроки для нас. Ні. Такого немає. Вони, ще раз підкреслюю, як мінімум прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, і як, ну, я думаю, що більша частина уряду підтримує нас. Але це коаліційний уряд. І там є, зокрема, працівники лівої партії, які можуть певною мірою загравати з польськими фермерами. От той якраз фермер, чий плакат ви згадували, це ж не позиція всіх протестувальників.
Це явно професійний провокатор, людина з проросійськими поглядами, давно відомий, до речі, з українським прізвищем, Панасюк, з українським прізвищем. Але людина з проросійськими поглядами, в базі миротворця, зареєстрований в російській соціальній мережі. Інша проблема, і оце проблема вже польська, і, до речі, і загальноєвропейська. Це якесь занадто ліберальне ставлення до таких протестувальників. Тому що ну, треба давно вже навести лад на кордоні. Кордон – це завжди стратегічний об'єкт. Хто зараз контролює кордон? Польська влада, польський уряд чи фермери? Так отож. Ми ж про це і говоримо, пане Володимире. Але ви самі зазначили, і ми думали, що це вже кінець цієї історії, коли домовилися, коли розблокували нам кордони. Зараз знову, ну, звісно, не лише в Україні, це по всій Європі. Тим не менше, ми зараз страждаємо найбільше, тому що ми воюємо, і деякі вантажі нам ну, необхідні життєво. Як ви бачите вирішення тоді цієї ситуації, якщо от не загострювати, триматися в якихось рамках, на відміну від наших сусідів? Не йдеться, от ви кажете, не загострювати. Слухайте, протестувальники вже загострили, вийшли за правові рамки. Вже вийшли. Я, безумовно, не можу давати правових оцінок, це не мій фах, але ну, зовні так виглядає, що вони порушують вже польські закони. Мало того, що вони фактично порушують європейські правила, європейські закони, тому що Європа дала нам, ну от були протести транспортників, там йшлося про транспортний безвіз. Тут просто от конфлікт полягає в тому, що поляки, раніше транспортники, зараз фермери, вони протестують проти загальноєвропейських правил. Їм вони не подобаються. І от цю проблему треба вирішити. Чому наш президент закликав зустрітися, причому і з польським урядом, і з представниками Єврокомісії. Тому що спільно треба вирішити. Ми не можемо вирішити цю проблему. Фактично ситуацію на кордоні, блокування кордону з Україною, в умовах війни, я вважаю, це просто неприпустимо. Це дійсно недружній крок. Вони використовують для шантажу власного уряду і Європейської комісії. І от для мене незрозуміло, і дійсно викликає подив і критику, те, що польський уряд ну, затягнув вирішення цієї проблеми. Занадто м'яко, занадто ліберально реагує на цю ситуацію. Зараз вони, от якраз після звернення Зеленського, вони почали швидше діяти, вони оголосили там те, що ці пропускні пункти – це стратегічні об'єкти, вони, думаю, будуть намагатися навести там лад. Хоча поки що, на жаль, це не відбулося. І вони от вже домовили, що там 28-го будуть переговори. Ну так, слухайте, раніше це треба було зробити. Так, самим безумовно. Треба було зробити, не безумовно, чекати, коли... треба... Пане Володимире, да, розумовно, треба було це робити все раніше, це правильно ви кажете, але от з'являється інформація, що тепер польські фермери хочуть ще й на кордоні з Німеччиною знову проводити якісь там акції. Тут трошки про інше я хочу запитати. Дивіться, ми ж розуміємо, яка картинка тепер є. І ми ж розуміємо, що так, українців налаштовують проти поляків. А ми кажемо, ми вам вдячні. Ми вдячні за ті мільйони біженців, яких ви прийняли. Давали допомогу, давали гроші, давали прихисток. Ми вам за це вдячні. Президент казав нам, згадайте минулому року, коли Зеленський казав, треба дати полякам трошки часу. Ми і це теж дали. Ну скільки? Давайте так, скільки треба давати часу зараз в цій ситуації? І треба чого давати? Ну, давайте, знов-таки, щоб не спрощувати. Ви правильно сказали, що нас хочуть посварити. От Росія якраз і вона посилює, от використовує цих провокаторів, от як ця людина з плакатом, для того, щоб розсварити нас з поляками, щоб зіткнути нас, щоб проблем ще більше було. Якщо ми зараз встанемо в суто агресивну позицію, почнемо теж якісь агресивні акції робити з поляками, ну, да, конфлікт буде посилюватися і проблем буде більше. І Росія досягне своєї мети. Да, проблема не в нас. І зараз нас використовують, і кордон з Україною використовують для розв'язання суто польської і внутрішньоєвропейської проблеми. Ми там присутні опосередковано, ну, тому що це частково стосується нас, ну, тому що не тільки із-за нас, але виникла проблема, коли от фермери, вони зараз опинилися в більш скрутному, більш складному становищі. Вони хочуть більше для себе пільг, більше послаблень, більше сприяння, більше субсидій.
Для нас ця проблема, вона так чи інакше буде існувати, вона вже існує, а буде просто проблемою в процесі переговорів про наш вступ до Європейського Союзу. Тому що буде йти мова про квоти на європейських ринках, про те саме зерно, і не тільки про зерно, про квоти для наших транспортників. До речі, польські виробники вже теж починають вимоги, це теж потенційна проблема, про м'ясо птиці. Тому що українські виробники птиці насправді більш конкурентно спроможні, чим абсолютна більшість європейських. І це, до речі, стане проблемою на нашому шляху до Європейського Союзу. Однозначно, пане Володимире, я ось тут маю свіжу інформацію, бо якраз на тему, на яку ми зараз з вами спілкуємося, польському фермеру ось цьому з плакатом проросійським на кордоні з Україною оголосили підозри. Прокуратура міста Гліївці його звинувачують у підбурюванні до агресивної війни проти Польщі, вихвалянні агресії Росії проти України та пропаганді комуністичної ідеології. Це вже добре, хороший знак. Крім того, українська делегація прибула на кордони з Польщею для обговорення припинення блокади. Але, на жаль, сьогодні, наскільки я бачу, зустріч ще не відбулася. Тобто польські урядовці не з'явилися. Я думаю, що там можливо щось відбудеться, але вже є заяви Туска, прем'єр-міністра, Польщі, що самі переговори на його рівні, я думаю, мабуть, з нашим прем'єром, відбудуться переговори 28 лютого. Там є нюанс складний і делікатний. От моя порада нашій владі – діяти тут теж обережно, тому що в Польщі зараз дуже гострі внутрішні протиріччя. Оце новий уряд. Коаліційний уряд, який змінив уряд партії «Право і справедливість». До цієї партії належить президент Польщі. І зараз стосунки між президентом і нинішнім урядом дуже непрості, достатньо суперечливі, іноді конфліктні. Має бути найближчим часом, якраз зараз буде відзначатися сумна дата символічна, важлива для нас, друга річниця російського вторгнення в Україну. І до нас вже приїхала прем'єр-міністерка Данії. До речі, про партнерів. Вам еволюція. Данія зараз дуже активно нам допомагає. Зокрема, під час Мюнхенської конференції оголосила рішення про передання нам практично всієї своєї артилерії, враховуючи проблему зі снарядами. І, в принципі, і поляки теж були одними з найбільш активних і послідовних наших партнерів. Але конфлікти економічних інтересів виникли. Тому тут треба діяти обережно, так, щоб не втрутитись в ці внутрішніші політичні сварки, протиріччя, конфлікти і так далі. Да. І треба буде розв'язувати цю проблему ще й разом з Європейською комісією. Минулого року дійсно нібито розв'язали. Ми ж припинили постачання зерна в Польщу. Хоча європейські правила нам це дозволяли. А зараз йдеться фактично про те, що нас використовують для розв'язання внутрішніх проблем, плюс конфліктів з Європейською комісією. Тому потрібен більш широкий контекст цих переговорів. На перспективу, між іншим, наші фермери, наші аграрні виробники готові йти на поступки. Зокрема, ми готові відмовитись від субсидій, яких зараз вимагають збільшення субсидій. Польські фермери, німецькі, французькі. Ми готові відмовитись. Так, пане Володимире, але дивіться, сьогодні з'явилася інформація, що Єврокомісія погодила збільшення оцих субсидій польським фермерам. Тобто, фактично, вони свого досягли. За рахунок, вони взяли нас за гарлянку і таким чином шантажують Європейський Союз. Це як взагалі? Правильно. І це проблема. З одного боку, це спосіб розв'язання проблеми, щоб зняли блокаду кордону. З іншого боку, я погоджуюсь з вашими емоціями, мені теж гірко. І більше того, суто аналітично, тут є ризик. Якщо оцінювати ситуацію, як такі проблеми вирішуються, якщо пішли на поступки зараз після таких агресивних акцій, на певний час можуть влагодити проблеми, залагодити, розв'язати, але ті самі фермери, протестувальники, можливо, вже не тільки фермери, а якісь там інші представники інших економічних груп інтересів, вони можуть сказати: добре, бачите, як це працює. Так. Ми сьогодні таким чином, шляхом агресивного тиску, вибили для себе поступки. Завтра будемо робити те саме. І в чому біда? Тому що чому зараз вони саме кордон з Україною блокували? Тому що це найбільш вразливе місце.
Вони зрозуміли, що якщо там блокувати Варшаву, ну от як от блокують там німецькі фермери чи французькі, блокують свої столиці, там проблеми створюють. Ну то трошки складніше. Поляки, ну такі люди запальні і можуть неправильно зрозуміти. Тому вирішили, давайте блокувати кордон з Україною, викличе резонанс і дасть результат. Підуть на поступки. Дійсно досягли свого, але ризик повторення є. І тому я думаю, що врешті-решт цю проблему і польський уряд, і Європейський Союз мають розв'язати. Треба забезпечувати верховенство права, так, щоб закон працював. Я думаю, що врешті-решт, от, коли йдеться про, наприклад, про те, що вони там висипали українське зерно і там робили багато іншої шкоди, ну, до судів треба звертатися, хай відшкодовують збитки. Знаєте, якщо ми зараз говоримо про верховенство права, в даному випадку права виробників, тих, хто транзитує це зерно і інші товари, між іншим транспортні компанії, Укрзалізниця, оскільки порушені були права пасажирів, от хай відшкодовують протестувальники, хай вони платять за свій протест, якщо він відбувався в такій агресивній формі. Можливо, це трошки буде стримувати їх в наступних протестах. Можливо, можливо. Але проблему треба вирішувати не тільки шляхом поступок. Безумовно, ми з вами згодні, а так само не треба вирішувати проблему тільки за рахунок наших інтересів, бо виходить так, що трошки дивна ситуація. Ми вам дуже дякуємо за цей коментар. На превеликий жаль, ми хотіли ще поговорити про Штати, тому що там теж є певний такий незрозумілий момент. Але польська ситуація, вона може бути симптоматичною. Якщо ми вирішимо зараз її, напевно, на певний час ми знімемо певні проблеми з нашими партнерами 100%. Володимир Фесенко, політолог, зараз був з нами на прямому зв'язку. Отже, така ситуація неоднозначна. Неоднозначна, і добре, що ми її також проговорили, принаймні встигли і це. Що ж, Польща, яка не роздумуючи підставила нам своє плече на початку повномасштабного вторгнення, зараз вдарила у спину, блокуючи кордони навіть для військових і гуманітарних вантажів. Ну а Штати, замість ми будемо поруч з Україною стільки, скільки потрібно, зараз кажуть стільки, скільки зможемо. І тут би Путіну відкорковувати шампанське, бо зміг відвернути від нас важливих партнерів. Але, по-перше, не він зміг, а просто демократичні країни, на те і демократичні, що у них все вирішують не в одному кабінеті чи бункері. Ну а по-друге, хай яке ставлення до України на цю мить, воно дуже швидко може змінитися на протилежне. А от ставлення до Росії і Путіна вже не зміниться. Злочинець має бути покараний, а злочинний путінський режим має впасти. Уже досить скоро ми почуємо про роботу F-16, про які ще рік тому могли хіба мріяти, а 2 роки тому навіть мріяти не наважувалися. Уже досить скоро Росія почне тріщати по швах, і ми знову будемо сперечатися з партнерами, які, як завжди, спробують зберегти контрольованість на величезній і дикій території Російської Федерації. А ще ми на шляху до Євросоюзу ризикуємо пересваритися з багатьма його членами. Але такий шлях до нашого майбутнього, на якому доведеться шукати компроміси. І немає жодних сумнівів, що ми цей шлях пройдемо, бо іншої дороги немає і альтернативи не існувало. Андрій Болгаров, Надя Ліра, зафіксуйте собі цей рух.